Юні таланти шукали цими вихідними у Харкові. Там відбувся відбірковий тур фестивалю конкурсу «European Talent Show». На одній з найбільших сцен Харкова зібралося понад 1000 учасників з усіх куточків області. Як обирали найкращих, дивіться далі. На сцені ритмічний хіп-хоп і лагідний ліричний контемп. Наймолодшим учасникам фестивалю 3 роки. І малюки, і старші конкурсанти викладаються наповну, бо кажуть, через карантин дуже скучили за живими виступами перед глядачами. По-перше, на карантині засиділись і дуже хотілося вже сцени, цих емоцій, драйву. І на цьому конкурсі це вдається. Нам дуже подобається танцювати, ми дуже любимо їздити на усі конкурси. Ми дуже скучили за цим під час карантину і зараз ми просто кайфуємо від цього. Усі хвилюються і за себе, і за тих, хто поруч. Ну, я танцюю вже около 7 років, тому, як сказати, волнуюсь більше не за себе, а за дівчинок. І що ще важливо в цьому конкурсі для всіх нас? Младші групи, яких ми привозимо, вони дивляться не тільки на інші колективи, але вони дивляться на своїх старших і підтягуються. Маленький майстер-клас від журі, аби ще більше згуртувати учасників. Ще разок. І раз, два, три і чотири. Європейський талант-шоу проходить уже вп'яте за підтримки Юлії Світличної. І це нагода для кожної дитини стати зіркою. Каждый, кто посетил это мероприятие, увидел, насколько энергии выплеснуло было в этом зале, как много ярких эмоций сегодня, позитивных эмоций зарядило харьковчан. Ну и, безусловно, будем двигаться вперед для того, чтобы продолжать давать возможность талантливым детям развиваться, показывать себя и понимать, что они талантливые во всех направлениях, что это не предел, и они могут даже с самого далекого села, с самого далекого района участвовать, побеждать и быть звездами. За 5 років у конкурсі взяли участь 80 тисяч талановитих дітей. Обирати найкращих цьогоріч було дуже важко. Очень много талантливых участников, за что мы хотим поблагодарить руководителей, в свою очередь, за этот драгоценный труд, а также терпение. Мы решили, что мы йдемо по Україні собирати лучші таланти і рости ще більше. Тож наступні етапи конкурсу відбудуться за 2 тижні у Дніпрі. В квітні талановитих танцюристів чекають в Одесі. Далі онлайн-тур у Львів. І на сам кінець усіх фіналістів зберуть 23 травня в Харкові. Тарас Пилипець, Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер Харків».